Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Це канал «Є питання». Сьогодні субота, 25 травня. В наступних 25 приблизно хвилин про деякі підсумки того, що відбувалось в країні і поза нею за цей тиждень, щоб підвести риску. Нагадую, як завжди, підписатись не забудьте на «Є питання», поставити вподобайку і разом з нами допомагати військовим. Ми закриваємо потреби 12-го загону спецпризначення, підрозділи якого працюють зараз на Харківщині, Сумщині, Запоріжжі. Або просто донатом, або придбавши якусь з наших брендових футболок, є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо їм. Почнемо з ради сьогодні. Парламент цього тижня порадував роботою і головне присутністю нардепів на роботі. У вівторок, 21 травня, за результатами голосування в залі було зафіксовано 340 депутатів, проте вистачило їх ненадовго. Фракція Європейської солідарності заблокувала трибуну, вимагаючи винести на голосування законопроект про заборону філіалу РПЦ в Україні УПЦ МП, а також на тлі шквалу запитань до укріплень на Харківщині в момент наступу. Вони вимагали створення слідчої комісії з питань фортифікації і забезпечення армії дронами. На цій ноті хрестового походу закінчилось пленарне засідання у вівторок. У середу парламент таки створив ТСК, яка має зайнятися контролем над використанням коштів на фортифікації і забезпечення Збройних сил дронами. Головою ТСК призначили Миколу Задорожнього від «Слуги народу», члена Комітету з питань бюджету. Чи дасть ця ТСК результат, поки що невідомо. Також Рада встигла ухвалити за основу ще один законопроект, який посилює незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зокрема, він надає можливість керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури, зараз це Олександр Клименко, призначати своїх прокурорів для нагляду за оперативно-розшуковою діяльністю, але два борги за депутатами все ще висить. Щоб антикорупційна прокуратура запрацювала максимально ефективно, народні депутати мають надати керівнику САП ще два важливих повноваження. Право самостійно ініціювати кримінальні провадження по народним депутатам. Поки такі повноваження має тільки генеральний прокурор, якого, нагадаю, затверджують самі народні депутати за поданням президента, а не на конкурсі, і звільняють також. А також голові САП мають надати повноваження звертатись самостійно до іноземних держав з запитами про екстрадицію. Про екстрадицію усіх наших корупціонерів, які втекли разом із корупцією. У четвер, 23-го, Рада також порадувала. Суддею Конституційного суду призначили Сергія Різника. Різник – перший суддя, якого обрали до КСУ за новою процедурою за участі міжнародників. Він – науковець, професор кафедри конституційного права та проректор Львівського університету імені Франка. Його перемога на конкурсі і призначення його до КСУ було сприйнято як перша маленька перемога у війні за прозорі конкурси до Конституційного суду. Конкурс на ще 5 вакантних посад суд триває. Того ж дня Рада провалила в хорошому сенсі голосування за законопроект, яким планували дозволити Офісу Президента на час воєнного стану вручну погоджувати чи блокувати призначення суддів. Обілечувати, як казали ми тут тиждень тому. Контролюючи суди, ти контролюєш переділ власності і захист цієї власності після переділу. Що капець важливо в поствоєнний, вибачте, міжвоєнний час після мирної угоди перед наступною війною, коли буде багато речей на відновлення. І це час, коли частина Офісу Президента, частина політичної еліти дуже мріє стати новими олігархами. От на тих грошах. Так от, контроль за судами – один з ключових інструментів оцими новими олігархами стати. Так само, як контроль за правоохоронною системою. Суспільний розголос таки працює. Часом. Крім цього, на тижні помер мертвонародженим законопроект про податок на бездітність. Тиждень тому нардеп «Слуги народу» Сергій Гривко вніс до Ради проект закону про зміни до податкового кодексу, які, на його думку, мали поліпшити демографічну ситуацію в країні. Так, люди без дітей мали б платити додатковий податок у 1,5%, ті, хто мають одну дитину – 1%, а дві – 0,5%. Також пропонувалось підвищити допомогу при народженні і на утримання дитини. Раніше Гривко був співініціатором законопроекту, яким пропонували надати право командирам страчувати без суду підлеглих військових за невиконання бойових наказів, пропонував ув'язненим крутити педалі велогенераційних установок для вироблення електроенергії в обмін на зменшення терміну ув'язнення і пропонував юридично врегулювати ринок езотеричних послуг.
Загалом в Комітеті соціальної політики якась різновекторна політика щодо дітей. Нардеп Гривко пропонував матеріально змусити українців народжувати більше. 2 роки тому, нагадаю, його однопартійка і голова цього профільного комітету Галина Третьякова втрапила у скандал, просуваючи діаметрально протилежну ідею. У 2020 році Третьякова підняла питання про те, що деякі верстви населення в Україні зловживають, мовляв, соціальними виплатами. І заради цих державних виплат народжують дітей і сідають державі на шию разом із ними. Потік свідомості розвинув цю думку до висновку, що діти від таких батьків народжуються низької якості, як вона сказала, щоб запобігти народжуваності дітей низької якості та задля оптимізації соціальних виплат. Галина Третьякова тоді пропонувала ледь не стерилізувати певні верстви населення. Принаймні, наводила приклад Сингапуру, де, за її словами, Лі Куан Ю стерилізував жінок, у яких не було вищої освіти. Тоді спалахнув скандал, Третьякова публічно отримала її за неякісних дітей і за перекручування демографічної політики Сингапуру за Лі Куан Ю, але після цього Третьякова не те, що не втратила посади голови комітету соціальної політики, а навіть намагалась зареєструвати 2 торгівельні марки – якісні діти і неякісні діти. На етапі кваліфікаційної експертизи процес, слава Богу, зупинили і торгові знаки не було зареєстровано. Штрих до портретів. У автора ідеї про податок на бездітність Гривка дітей немає. У Третьякової, яка пропонувала обмежити народжуваність неякісних дітей, дітей 4, очевидно, якісних. Весь цей двіж сумнівної якості законопроєктів в Комітеті соціальної політики тим не менш підняв тему демографічної кризи в Україні, яка розпочалася ще задовго до початку вторгнення, а велика війна тільки загострила її. І на цю проблему доведеться відповідати, зокрема, і тому ж таки Комітету соціальної політики. Від 5 до 6 мільйонів українців виїхали за кордон. За офіційно озвученими президентом даними, 31 тисяча захисників і захисниць загинуло. Цивільних, за останніми даними, озвученими ООН, загинуло майже 10 тисяч. Що відбувається на окупованих територіях, точно неможливо оцінити станом на зараз взагалі. Розвинені європейські демократії, які давно стикаються з проблемою зменшення рівня народжуваності, відповідають на демографічну кризу спробами поліпшити умови життя загалом і розвиваючи соціальні галузі, що впливає на бажання і можливості людей мати більше дітей. Збільшенням фінансової допомоги при народженні дитини та під час її дорослішання, пільговою податковою політикою теж. І розвитком медицини. Наше Міністерство соцполітики в квітні представило до обговорення стратегію демографічного розвитку країни до 2040 року. Це поки що сирий набір красивих тез і політичних гасел про стимулювання підвищення народжуваності, повернення тих, хто виїхав за кордон під час вторгнення, зниження смертності, оптимального розселення людей по країні і адаптацію населення до старіння, щоб люди пізніше втрачали змогу вести активне життя. Без конкретних поки що рішень і пропозицій. А в цифрах прогноз Мінсоцу такий. За інерційним сценарієм, тобто без змін в демографічній політиці, до 2040 року нас залишиться 29 мільйонів, а до 2050-го взагалі 25. Якщо ж впровадити стратегію, яку Мінсоц виставив на обговорення, яку ще мають наповнити змістом, то кількість населення в 2040-му становитиме 34 мільйони, але 2050-го однаково вона впаде до 31,6. І це у випадку, якщо війна чи принаймні її активна фаза закінчиться. Словом, подолання демографічних викликів буде реально потребувати від політиків складних і нелінійних рішень, а не соціальних експериментів, які пропонував цього тижня Комітет соцполітики неякісних дітей. Зведення з фронтів боротьби з корупцією, це я жартую, я цієї суботи пропущу, бо цього тижня вони були тут на каналі щонайменше тричі. Спершу антикорупційні органи вручили підозру заступнику голови Офісу президента Андрію Смирнову, якого з Офісу президента, правда, завбачливо звільнили 1,5 місяця тому. Його підозрюють в незаконному збагаченні за час роботи на Банковій на 15 мільйонів гривень. Таким чином вже 3 заступники голови Офісу президента отримали підозри від антикорупційних органів.
Але посеред тижня скандал вибухнув в самих антикорупційних органах. З'ясувалося, що перший заступник директора Національного антикорупційного бюро Гізо Углава, який потрапив в НАБУ на самому початку його створення, колишній грузинський реформатор, може бути причетним до масштабного зливу інформації з НАБУ фігурантам гучного розслідування про розкрадання на великому будівництві. Про обидві ці історії я детально розповідала посеред тижня, посилання залишу в описі під цим відео, а також про те, чому обидві ці історії показові і важливі. Корупція на відбудові – червона картка для наших донорів і партнерів. Якщо нею раптом уражена ще й антикорупційне бюро буде, яке має бути запобіжником цієї самої корупції, то у нас проблеми. Насолодки в цій частині новин в п'ятницю за екс-голову Державної фіскальної служби Романа Насірова внесли заставу 55 мільйонів гривень. Його випустили з СІЗО, де він провів півтора року. Його справу вважають однією з тих, яка має найбільше шансів на те, що хоч у якійсь резонансній справі, що стосується топ-корупції, нарешті винесуть вирок. Масштабний виток в НАБУ цього тижня, ймовірно, частина відповіді на запитання, чому їх досі нема. Втрати росіян цього тижня перетнули 500 000. Ці цифри все ще ніяк не впливають на настрої всередині РФ. На початку вторгнення, нагадаю, була ілюзія, що 100 тисяч умовних чи безумовних трун приведуть Запоребрік до тями. Не привели і умовних 500 тисяч. А от втрати, які поніс Чорноморський флот за останній тиждень, можуть вплинути на перебіг війни і на кількість обстрілів. У ніч проти 19 травня Сили оборони Півдня атакували порт. У Севастополі було знищено морський тральщик «Ковровець» проєкту 226М «Аквамарин» та уражено малий ракетний корабель «Циклон» проєкту 22800 «Каракурт». Як стало відомо згодом на тижні. Генштаб не розкрив, якою зброєю вразили корабель. Росіяни стверджують, що це були балістичні ракети «Атакамс». Зі слів російських воєнкорів загинуло 6, 11 поранених. Яка сумна новина, як кажуть у нас, бо мало. «Циклон» залишався останнім російським судном-носієм крилатих ракет в Криму. При цьому прийнятий до складу ЧАЕФ РФ, він був лише в липні минулого року і тоді ж вперше вийшов на бойове чергування. За час свого перебування в Чорному морі «Циклон» не здійснив жодного пуску ракет, стверджують у нашому ВМС. Речник сил Дмитро Плетенчук назвав корабель «мертвонародженим дитям». Ураження циклона має дати Україні більше часу на реагування під час ракетних обстрілів з моря. Інші російські носії крилатих ракет вже перебувають подалі від Криму у порту Новоросійська. Восени 23-го Збройні сили зруйнували попередника циклона, такий самий корвет «Аскольд». Якщо циклон мертвонароджений, то «Аскольда» вбили, можна сказати, в зародку. Влучили французькою ракетою «Скальп» по суднобудівному заводу в Керчі, де знаходився корвет, який ще навіть не встиг стати у стрій ЧАЕФ РФ. Він міг бути носієм до 8 ракет калібр чи «Онікс». Новий розвиток отримала цього тижня і сюжетна лінія з морськими дронами, які активно сприяли очищенню Чорного моря від росіян і російських кораблів. У середу 22 травня з опублікованих в російських воєнних пабліках відео стало відомо, що Служба безпеки України оснастила свої морські дрони Sea Baby реактивною системою залпового вогню «Град». В четвер голова СБУ Василь Малюк підтвердив це офіційно. Україна дійсно прогресує в технологіях морських дронів. Два тижні тому російські пабліки так само показали нам дрони «Гур-Магура» з ракетою класу «Повітря-повітря» на борту. І це ще далеко не все з того, що побачать спершу росіяни, потім ми в пабліках, а потім нам повідомлять. Що відомо поки що про модернізований Sea Baby? Як розказав голова СБУ, тестування дрона з «Градом» проходили ще в грудні. «Град», закріплений на морській платформі, не матиме, звичайно, такої дальності ураження, як на землі, але такі дрони можуть ефективно використовуватись на невеликих дальностях по площадних та стаціонарних цілях, наприклад, для ураження портової інфраструктури та нафтоперевальних терміналів. Також припускають, що такі дрони можуть використовувати при таранах російських кораблів, щоб знешкодити оборону, яку росіяни намагаються проводити під час атак морських дронів. За 200-300 метрів до російського корабля дрон зможе почати обстрілювати судно і розчистить собі шлях до цілі. У неділю 19 травня в авіакатастрофі загинули президент Ірану Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ країни.
Іранські політики летіли на російському гелікоптері Мі-171 і через погані погодні умови в горах Ірану на північному заході країни розбились. Окрім президента Ірану, загинуло ще 9 людей, серед них екіпаж гелікоптера, охоронці Раїсі та високопоставлені іранські чиновники. На борту також були губернатор та аятола іранської провінції. Мі-171 російський гвинтокрил удосконалена версія Мі-8. До 22-го року Росія отримувала запчастини до двигунів та двигуни від української корпорації «Мотор Січ». Іран своєю чергою отримує запчастини від Росії, де після втрати зв'язків з «Мотор Січчю», тобто після арешту проросійського директора корпорації В'ячеслава Богуслаєва, росіяни почали самі виробляти деталі до гвинтокрилів. Завдяки санкціям, виходить, у росіян імпортозаміщать якось не дуже. В середньому раз на 2 місяці такий Мі-8 та його похідні версії, військові та цивільні, потрапляють в авіакатастрофи. Падають і розбиваються. Зайве нагадувати, що у нашій війні з росіянами Іран підтримує відверто Росію і активно допомагає їй. По декілька разів на місяць іранський вантажний літак Іл-76 здійснює перельоти з Тегерану в Москву. Вочевидь, не з фініками на борту. Іранці поділились з росіянами шахедами і допомогли розбудувати на території Росії заводи їхнього виробництва. Журналісти-розслідувачі видання «Схеми» дізналися, що «Мотор Січ» під керівництвом Богуслаєва співпрацювала з іранським виробником шахедів. Навряд для того, щоб створити український шахет. Офіційна іранська версія, чому загинули відповідальні за перелічене авіатрощин, яку спричинили погодні умови. Однак росіяни не полишають спроб знайти український, американський, ізраїльський чи англосаксонський слід смерті Ібрагіма Раїсі і в тому, чому раптом розбився гелікоптер. Соцмережами побігла теорія змови, а потім жарти про те, що президента Раїсі вбив агент Мосаду гелікоптер. Росіяни очікувано жарту не зрозуміли і серйозно на федеральному каналі почали розповідати цю теорію змови вбивства Раїсі. Коли ми говорили о вчорашній трагедії, сьогодні неожиданно французький канал видав таке. Группа «Хамас», высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя Эли Коптан. Есть такая книга, которую написал один из историков израильского, израильской истории, так скажем, сложно определить, наверное, военная история. Она называется «Восстань и убей первым. История политических убийств». И он описывает как практику и объясняет, почему для Израиля политические убийства являются абсолютно приемлемой формой борьбы за выживание своей страны. Смерть Раїсі не обернулась дипломатичним скандалом через теорію вбивства, однак без скандалу не обійшлось. Він спалахнув через недолугу поведінку західних дипломатів, чиновників і лідерів урядів, які кинулись висловлювати співчуття загиблим. В ООН приспустили навіть прапор на знак скорботи, а Радбез оголосив хвилину мовчання в пам'ять про Раїсі. Тобто глобальна організація, створена для зміцнення миру і міжнародної безпеки, на хвилину встала помовчати за диктатором, який вбив тисячі людей в Ірані і по всьому світу, і має друге ім'я – Тегеранський м'ясник. І очолювана, яким держава прагне створити ядерну зброю, що періодично відкидає світ на межу ядерної війни. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі також висловив співчуття та оголосив хвилинку мовчання «Не смійтесь» на міжнародній конференції з ядерної безпеки. Тобто голова організації, яка має стежити за розповсюдженням ядерних технологій у світі, співчуває смерті іранського президента, який в обхід заборон, санкцій і, власне, МАГАТЕ намагався створити ядерну зброю, не допускав експертів організації до перевірок і до кінця свого життя так і не зміг пояснити МАГАТЕ, звідки сліди збагаченого урану, який вони знайшли на об'єктах, де тих слідів не мало бути. МАГАТЕ присвятило хвилину пам'яті на міжнародній конференції з ядерної безпеки словом людині, яка цю ядерну безпеку за життя усіма силами намагалась порушити. І це був не весь поминальний треш. Польський президент Анджей Дуда також доєднався до співчуттів та порівняв смерть президента Ірану із авіатрощею в Смоленську в 2010 році, де загинув 6-й президент Польщі Лех Качинський. Правда, в Ірані розбився союзник Путіна, а Качинський був якраз противником і загинув за дивних обставин при посадці на російському аеродромі. Втім, це не завадило Дуді відпустити таке сумнівне порівняння, як для президента країни, за декілька кілометрів від кордонів якої літають
іранські дрони-камікадзе. Словом, дещо здивувала така солідарність Заходу із іранським режимом і тегеранським м'ясником. Дивує після цього і те, чому Захід не висловлював в такому разі співчуттів після смерті російського м'ясника Пригожина. Вони мало чим принципово відрізняються, крім того, що тегеранський брехав з трибуни ООН, а російський – в Телеграм. І боюсь уявити, що буде після кінчини Путіна. Лише декілька західних політиків публічно засудили цей сеанс приниження. Глава литовського МЗС Габріелюс Ландсбергіс сказав, що не годиться надсилати співчуття Ірану в той час, як Іран надсилає безпілотники, які вбивають українців. І не стримав обурення колишній міністр оборони Сполученого Королівства Бен Уоллес. Екс-міністр публічно розкритикував британську дипломатію і дипмісію в ООН, яка разом з усією залою встала на хвилину мовчання на честь пам'яті Раїсі. Принагідно Уоллес розкритикував за слабкість і невиправдану обережність роботи британських дипломатів в Україні під час вторгнення, згадавши їм евакуацію до Польщі. Як написав колишній міністр, постійні спроби заблокувати летальну допомогу Україні через страх обурити і спровокувати Путіна. Цієї п'ятниці закінчився другий тиждень, як почався наступ на Харківщину. Станом на п'ятницю Генштаб констатував, що сили оборони зупинили російські війська на Харківському напрямку і проводять контрнаступальні дії. Одночасно головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що після деяких успіхів на початку наступу в Харківській області росіяни зазнали труднощів у вуличних боях за Вовчанськ, понесли високі втрати, і зараз ворог перекидає з різних напрямків резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії. Але, за словами Сирського, безуспішно. Британська розвідка повідомляла цього тижня, що для наступу на Вовчанськ росіяни нібито задіяли так званий африканський корпус. Він був створений у грудні і складається з понад 2000 військових регулярних військ російської армії і найманців, зокрема і вагнерівців. Ці підрозділи раніше були розгорнуті в Сирії, Лівії, Буркіна-Фасо і Нігерії. Ймовірно, це теж щось каже про те, які сили стягують росіяни на харківський напрямок. Ну, а в деталях про те, чи є у нас ресурси відкинути росіян захоплених ними територій на Харківщині, ми окремо поговоримо завтра. А також про дві інші історії, які отримали розвиток саме на тлі наступу на Харків. Спроби України переконати партнерів дати дозвіл застосовувати західну зброю для атак по території самої Росії. І можливість того, що російські ракети і дрони хоча б над заходом України будуть збивати силами НАТО з території Польщі і Румунії. Я спілкувалась з деякими з нардепів, які минулого тижня доклали реально чимало зусиль, щоб переконати Конгрес, переконати Білий Дім, дати нам дозвіл на те, щоб бити по території Росії американською зброєю. Який результат це мало, можна було побачити на відео, де голова Комітету Палати представників США в закордонних справах, республіканець Майкл Маккол, цими днями вивішував у комітеті перед держсекретарем Ентоні Блінкеном карту військових баз на території Росії, які перебувають в межах досяжності американської зброї, яку має вже Україна. І переконував Блінкена, що Україні потрібен дозвіл Сполучених Штатів вражати ці бази. В Україні, як ви знаєте, у нас дуже погана ситуація. Це заповідна зона, яку створили росіяни. І що вони роблять? Це те, що вони вибудовують всю свою артилерію, ракети прямо на кордоні з Україною, які потім використовують для нападу на українців. Однак ваша адміністрація та Джейк Саліван обмежили використання зброї, щоб Україна не могла захищатися та стріляти у відповідь Росії. Ваша адміністрація зв'язує їм руки за спиною, на відміну від того, що ви намагаєтеся зробити в Ізраїлі. Ви зміните цю політику, щоб Україна могла воювати без однієї руки за спиною? Ну, як ви знаєте, за останні 2 роки ми згуртували 50 країн, щоб стати на захист України, щоб надати їй зброю, необхідну для захисту від російської агресії. Що стосується дозволу та підтримки атак за межами України, це не те, що ми робили, але Україні доведеться приймати власні рішення. Знаю, Конгрес дав їм обладнання, і дякую за реалізацію цього, але Конгрес не наклав обмежень на використання цієї зброї. Це Джейк Саліван у вашій адміністрації наклав обмеження на цю зброю. І я сподіваюся, що ви повернете це до радника з національної безпеки та Ради національної безпеки та зміните це політичне рішення, яке є дуже небезпечним і завдає шкоди українському народу.
Вірогідність того, що цей дозвіл нам врешті дадуть, достатньо висока. Про те, що це дасть нам, і про усі інші аспекти, пов'язані з тим, що показали останні два тижні на фронті, теж детальніше буде завтра. На цьому на сьогодні прощаюсь. Не забудьте підписатись на «Є питання», задонатити на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе і повертайтесь завтра. Побачимось.